Слов'янську пройшов перший фестиваль орігамі і зібрав велику кількість шанувальників цього мистецтва. Організатори навіть не підозрювали, що творців орігамі в Слов'янську так багато. Ми провели внутрішній конкурс ідей, соціальних проєктів. І так як ніхто із нас особо не сталкувався ніколи з іскусством орігамі, ми вирішили, що ми повинні в цьому знати більше. І тому пригласили сьогодні талантливих ребят, пригласили команди школьні, пригласили спеціалістів, які покажуть нам цікаві фігури, нові ідеї, познайомимося зі сказками орігамі. І надіємося, що це буде тільки один із проєктів, тому він так і називається – перший фестиваль іскусства орігамі «Радость в квадраті». Кураторами проєкту виступили волонтери Всеукраїнської організації «Асоціація Лилека» Алла Яніцина і Богдан Стешенко, який займається орігамі вже майже рік і вирішив об'єднати навколо цієї ідеї однодумців. Моя ідея з'явилася, мабуть, просто так. Сидів я, як звичайно, хобби лепить фигурочки оригами, когда присутствовал на одном из мероприятий, мне это очень понравилось. И я потихонечку начал изучать фигурки. И как-то так получилось, что сделал фигурку позитивную такую, вот, положил квадрат. И вот появилась такая вот сама идея «Радость в квадрате» сделать. Позитив, фигурка была очень позитивная. Сам по себе так. В фестивалі взяли участь учні слов'янських шкіл і просто шанувальники мистецтва орігамі. Прийшли як зритель, назріла силі просто. Ну, попробуй, посмотриш, вийде. Всі можуть навчитися цьому, тільки потрібно терпіння і усидчивість, і все. Я лебедя можу зробити це. Для учасників підготували два тура – індивідуальний, де вони мали продемонструвати власні вміння в орігамі, і командний, в якому спільно розробляли орігамі-каску. В цьому фестивалі не було переможців і переможених, адже це поки що перший пробний варіант такого заходу. Роботи, зроблені учасниками, не пропадуть. Вони будуть виставлені в міському палаці залізничників вже з цього понеділка.